Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В прямому ефірі програма «Тема дня». На Тернопільщині тривають обговорення перспективного плану об'єднання громад. Власне, сьогодні на засіданні міжвідомчої робочої групи при Тернопільській обласній державній адміністрації презентували доопрацьований проект об'єднання громад. І, власне, як пропонують об'єднати діючі громади, ми запитаємо Ігоря Гірчака, виконавчого директора Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, знаємо, що ще в жовтні минулого року було таке завдання перед обласними державними адміністраціями представити нові перспективні плани, які покривають громадами територію усіх областей по всій Україні. І такі дедлайни були і 29 листопада, так і інші дати. Скажіть, який план перспективний таки відправили до Кабінету міністрів України? Знаємо, що 20 січня була також нарада. І що завернули, так, чи які пропозиції в Кабміні до цього плану, який привезли в Києві, внесли? Ну, ви пам'ятаєте, ми навіть в цій студії розмовляли про ці варіанти перспективних планів. Дійсно, їх було два, там 30... Так, було представлено два варіанти. 8 та 43 громади було. Так, ці проекти перспективних планів породили велику дискусію серед жителів області, серед представників об'єднаних територіальних громад. Фактично, після цих консультацій, після засідання сесії обласної ради, яка відбулася, була скликана, фактично був сформований перспективний план, який налічував 60 об'єднаних територіальних громад. І, власне, з цим проєктом перспективного плану, тобто в нього включили всі діючі об'єднані територіальні громади, і плюс, скажімо, план покрив ті території області, де ще не було сформовано взагалі жодної об'єднаної територіальної громади. Ви знаєте, у нас є такі райони, наприклад, Підгаєцький, в якому не сформовано жодної ОТГ. І, власне, цей проєкт перспективного плану був презентований 20 січня перед представниками Міністерства регіонального розвитку будівництва, в тому числі там брали участь представники Кабінету міністрів і профільного комітету Верховної Ради. То все-таки з 43-х, так, чи 38-ми дійшли до 60-ти, так. Але в попередньому перспективному плані скільки в нас було громад? Ну, фактично, повезли той план, практично, який був ще до цих двох варіантів, які викликали... Затверджений обласною радою, так? Так, той найстаріший. Так. І, власне, під час консультацій, які проходили в міністерстві, представниками міністерства, представниками Комітету Верховної Ради були висловлені певні зауваження щодо формування тих чи інших об'єднаних громад на території області. І, власне, нам завернули цей план з пропозиціями доопрацювати і... Протокол, який ми отримали після даного засідання, в ньому було чітко вказано, по яких громадах є якісь зауваження, що треба зробити. Фактично, позиція полягає в тому, що максимально намагалися зберегти ті громади, які вже діючі чи які були в перспективному плані. І те, що ОДА подала, в принципі, в міністерство 60 громад, цьому підтвердження. На жаль, є зауваження міністерства стосовно спроможності певних громад. Через то сьогодні, скажімо, в четвер і вчора проходили консультації з тими районами, по громадах, яких були висловлені зауваження. І вже на основі цих консультацій, які були проведені протягом цих днів, сьогодні на робочій групі презентували вже доопрацьований варіант перспективного плану. Ну, от, власне, про підсумки засідання міжвідомчої робочої групи нам розповів Володимир Харченко. Давайте почуємо. Пропонується 8 громад, невеликих дрібних громад, які знайшли між собою певний консенсус, домовленості. Вони йдуть на об'єднання із більшими громадами. Полеміку викликало, як ми і очікували, питання по декількох болевих точках – це формування південної територіальної громади від міста Тернополя. Це Березовиця, Острів, Петриків, населені пункти приміські, потужні з економікою і з чисельністю населення. Постало питання, звичайно ж, ми запропонували об'єднати нечисельну новостворену Млиновецьку громаду з Борівського району до Зборівської громади, як рекомендував нам Мінрегіон і Комітет Верховної Ради, тому що перед цим ми були там, представляли ці пропозиції, отримали звідти відповідні рекомендації, які також зобов'язані були врахувати. На загал відбулася емоційна, конструктивна і напружена розмова, за результатами якого декілька питань вимагатиме додаткового доопрацювання, і буде прийнято кінцеве рішення щодо змін до перспективного плану, які будуть направлені на затвердження Кабінету міністрів. Пане Ігорю,
Ігоре, от пан Володимир акцентував на тому, що була неузгоджена позиція щодо Тернопільського району, так званої південної громади. Взагалі, якщо ми говоримо про Тернопільський район, скільки в нас зараз є діючих громад, і що пропонується в даному перспективному плані щодо тих громад, які поки що є білими плямами? Ну, дивіться, насправді в Тернопільському районі сьогодні діє в громада, яка створена на базі Байковецька ОТГ, Великогаївська об'єднана громада і також діє Білецька об'єднана громада. Ну і фактично місто Тернопіль як міська територіальна громада, яка також приєднала 8 сіл в сторону Зборівського району, фактично це також ОТГ. В перспективному плані, який сьогодні був представлений, ще пропонується створити громаду в Підгородньому. Насправді дана громада вже пройшла три етапи створення. Фактично ми вже отримали позитивний висновок на відповідність їхніх рішень законодавству України і мають ще шанс створити в Підгородньому об'єднану територіальну громаду. Тобто вона відповідає і чисельності, і всім критеріям, які зараз є. Так, тобто вона відповідає, в принципі, методиці і має шанс на існування. Ну і фактично дискусію викликала ідея створення так званої, як сказали виступаючі, південної об'єднаної територіальної громади. Було запропоновано створити її, мав би в цю громаду війти вже діюча Настасівська об'єднана територіальна громада і також приєднати до себе всі села і вплоть до Тернополя, тобто Мишковичі, Буцнів, Велика Березовиця, Острів і Підгородня. Власне, така ідея спровокувала певні жваві і гарячі дискусії на засіданні робочої групи, оскільки є думка про те, що частина цих сіл, які пропонуються до цієї південної громади, мали би увійти до складу міста Тернополя. А давайте ми почуємо, що з цього приводу сказав і міський голова Тернополя Сергій Надал та голова Тернопільської районної ради пан Андрій Галайко. Місто Тернопіль має бюджет 3,5 мільярда гривень. Єдине, напевно, з усіх названих тут населених пунктів може нормально утримувати і розвивати всі ці населені пункти і робити нормальну платоспроможну громаду. Всі комунікації даних населених пунктів йдуть до міста Тернопіль. І каналізація, і водовідведення. Громадський транспорт виключно міста Тернопіль. Дитячі садочки – міста Тернопіль. Школи – Тернопіль. Лікарні – Тернопіль. Маємо приклад приєднання до нас навколишніх сіл, 8 сіл, які приєднали Зборівського району. Всі села задоволені, нема жодного зауваження, тому що села розвиваються, створюються нові дитячі садочки, нові ФАПи, освітлення, ремонтуються дороги і все інше. І це саме можемо зробити і з тими селами, які пропонуємо приєднати. Приєднання до міста Тернопіль дасть більш потужну перспективу залучення інвестицій, бо думаю, ніхто не сумнівається, що місто може легше за будь-кого збудувати дорогу, провести каналізацію, провести світло і таким чином затягнути інвестора в ці села. І відповідно це шлях до майбутнього розвитку цієї громади. Я знаю, що були позиції, які висловлювали сільські голови і Острова, і Березовиці на цю підтримку. Я сьогодні мав розмову з сільським головою Петриків, який так само сказав, що хоче приєднатися до міста Тернополя. Я вважаю, що потенційно ці села південної частини Тернопільського району, а це бюджет утворюючи село Острів, також Настасівська громада, яка готова доєднатися до цієї, чи це буде Острівська, чи це буде Великоберезовицька громада, також щоб це була велика південна така частина Тернопільського району, чи це буде Острівська громада, чи це буде Великоберезовицька, це буде десь в межах 23 тисяч жителів. Це і потужний економічний потенціал, і має право на життя і на розвиток така громада. От. А з містом Тернополем вона буде дружити, буде підтримувати дружні стосунки. Я вважаю, що це є наш обласний центр. Ми всі переживаємо, щоб місто розвивалося. Це лице Тернопільської області. І місто надає послуги не тільки жителям міста, а й району, і взагалі всієї області. Пане Ігоре, які є варіанти розвитку зараз подій і так, чи створення більшої тернопільської громади, і що для цього потрібно? Ще якісь громадські слухання, опитування людей, чи достатньо рішення просто обласної адміністрації робочої групи? Дивіться, мало хто про це говорить, але ми зараз не створюємо, не збільшуємо там територію Тернопільської чи Настасівської, чи не створюємо ще якусь громаду. Так, ми зараз формуємо перспективний план. Тобто, при формуванні перспективного плану. В принципі, згоди чи не згоди тих чи інших населених пунктів не потрібно.
Буквально в п'ятницю Кабінет міністрів вніс дуже великі зміни в методику формування спроможних громад на території України. І там чітко, крок за кроком, поетапно розписано, хто має першочергове право на створення громади, хто наступний йде по черговості, по важливості, які вимоги до центру адміністративного тієї чи іншої громади і багато-багато інших показників. У мене є завжди таке правило, якщо не знаєш, як поступити, поступай по закону. От якщо візьмемо методику, яка є невід'ємною частиною закону про добровільне об'єднання, там чітко написано, в принципі, що місто Тернопіль має усі права, першочергові, на створення громади. І, відповідно, ті населені пункти, які ще зараз не увійшли до складу жодної із громад, не тільки Тернопільської, там, наприклад, Байковецької, Білецької, Великогірської, вони першочергово мають бути розглянуті як населені пункти, які приєднуються до міста Тернополя. Тобто всі населені пункти в радіусі 20 кілометрів по методиці мали би бути приєднаними до міста Тернополя. Міський голова говорив не про всі населені пункти. Це Велика Березовиця, Острів і Петриків. Тобто ті інші, які не входять? І ще є рішення сільської ради Буцнева буквально минулого тижня, наскільки мені відомо, які також висловили, знаходяться там за Березовицею, які також висловили бажання приєднатися до міста Тернополя. Тобто там є сесійне рішення. Всі решта, в принципі, я так розумію, що Тернопіль не претендує на ці населені пункти, і Мешковичі, Настасів можуть утворити свою об'єднану громаду. А Настасівська громада вже є. Настасівська громада вже є. І тут є ще один нюанс, колізія, про яку сьогодні, скажімо, практично ніхто не сказав. Але коли є територія, так звана біла пляма, і на ній створюється об'єднана громада, тоді рішенням всіх сільських рад вибирається, хто буде центром. І, скажімо, центральна так якби садиба дає запрошення іншим населеним пунктам приєднатися чи об'єднатися в одну об'єднану громаду, і там проходять певні етапи об'єднання з центром тої громади, на яку всі погодились. В даному випадку, якщо буде створюватися оця південна громада, на її території вже є діюча Настасівська громада. І те, що говорить, що можливо там ми об'єднаємося і Настасівська громада приєднається, на мою думку, це трошки хібне твердження. Я там не є великий юрист, але тобто це вже об'єднання навколо піде, Настасівської. Ця громада піде по принципу приєднання вже до діючої Настасівської громади. І чи насправді перенесеться центр з Настасова в Мешковичі, як сьогодні було заявлено, чи можливо чи навіть в Березовиці, чи в Острів, ну тут є багато запитань. Тобто, в принципі, велика ймовірність, що Настасівська громада буде набагато більшою, якщо Велика Березовиця, Острів та ще села, яке хоче забрати до себе місто, до них не піде. Від кого це може залежати зараз? Від людей вже щось залежить? Не залежить від рішення сільських рад, від позиції сільських голів? Ну, сьогодні на засіданні робочої групи виступили сільські голови, зокрема, сільський голова селищний голова Великої Березовиці виступив і висловив однозначну позицію, що Березовиця має приєднатися до міста Тернополя. Виступав також сільський голова Острова, який сказав, що про Настасів, в принципі, мешканці його громади не вели мову. Коли ще в минулому, в попередні роки, коли велася мова про створення там Мешковичської чи Острівської громади, говорили про Острів або Мешковичі. Тому, зі слів сільського голови, населення Острова десь 50 на 50 є прихильниками або створення громади там, в Острові, в Мешковичах, або приєднання до Тернополя. Фактично, сьогодні на засіданні, під кінець засідання, домовились про те, що в найкоротші терміни є пропозиція провести опитування в будь-якій формі мешканців цих населених пунктів. Тобто з запитанням, чи ми створюємо окрему громаду, чи ми окрему громаду вже однозначно ніхто не дасть створити. Тобто тут варіанти вже є тільки два. Або приєднатися до міста Тернополя в перспективі. Тобто, я ще раз повторюся, ми не говоримо, що ці села будуть приєднані до Тернополя, чи мусять приєднатися там вже завтра, чи коли Кабмін затвердить остаточну редакцію перспективного плану. Тобто це вже може відбутися на чергових місцевих виборах, які в перспективі відбудуться в жовтні місяці. До того часу всі будуть жити в такому ж самому статус-кво, як живуть і сьогодні. Тобто, щоб ви розуміли, тобто ніхто не говорить про об'єднання чи приєднання. Зараз мова йде виключно про карту, про перспективний план, про те, як мають виглядати кордони адміністративних одиниць населених пунктів Тернопільської області після виборів, які відбудуться в жовтні цього року.
Тобто зараз має бути опитування серед мешканців цих сіл і потім приймає рішення, знову ж таки, адміністрація, так? Так, адміністрація може, в принципі, і без цього прийняти рішення. Тому що це лише карта папір. Але, в принципі, я так розумію, адміністрація хоче почути думку тих чи інших населених пунктів, мешканців, які живуть в цих селах, селищах, для того, щоб максимально врахувати їхні інтереси. Як це буде відбуватися? Чи це буде опитування, чи це буде референдум місцевий, чи це якась інша форма виявлення, громадські слухання, чи збори громади села. Тобто це вже на вибір кожного населеного пункту, в який спосіб довідатися цю думку людей. Є якийсь термін? До кінця тижня, вчора. Так? Скажіть, що стосується інших громад області, з тих 60, з яким поїхали на Мінрегіон, зараз що залишилося, що презентували сьогодні на міжвідомчій робочій групі? Скільки має бути громад? Ну, практично майже все залишилось. Я можу просто розповісти, де відбулися якісь певні зміни. Яких громад не буде? Чи можемо розпочати з цього? Скажімо, були дискусії, ну, почну так. Були дискусії, наприклад, по Підволочиському району. Це дві громади діючих. Це Новосілківська і Скорківська ОТГ, які були окремими ОТГ. Нам було висловлено зауваження стосовно доцільності їхньої діяльності. Було два варіанти розвитку подій. Перший – це Нове село і Новосілка об'єднуються в одну громаду, створюють. Або і Новосілки, і Скорики приєднуються до Підволочиська. Фактично, за результатами консультацій, які були проведені, вирішено, і громади висловили готовність об'єднатися між собою. Тобто Нове село і Скорики тепер об'єднуються в одну велику громаду. В результаті ми отримуємо в Підволочиському там районі три громади. Ну, скоріше все, що центр буде в Скориках, Підволочиська громада і Скалацька громада. Так само були питання по Коцюбинцях і по Васильківцях. Тобто пропонувалося, було також декілька варіантів вирішення, що робити. Наприклад, пропонувалося Васильківці приєднати до Гусятинської об'єднаної громади, тобто, а Коцюбинці – до Копачинецької. В результаті також Коцюбинська і Васильковецькі громади проконсультувалися і домовилися, що вони між собою об'єднуються в таку укрупнену також велику громаду. Тепер було в нас питання по Млинівцях. Це громада, яка 22 грудня пішла на вибори. Фактично, це новостворена громада, одна з чотирьох, в яких відбулись вибори в нашій області. Зауваження Мінрегіону були в тому, щоб розглянути доцільність взагалі існування Млинівецької об'єднаної територіальної громади. А давайте ми почуємо голову цієї громади. Ми сьогодні з вами спілкувалися. Прошу відео до ефіру. Нас в проєкті пропонують приєднати до Зборівської об'єднаної територіальної громади міської, проте десь позиція і громадян, і жителів, і самокрема позиція депутатів, де ми були прийняті, нами були прийняті рішення в п'ятницю на сесії не виключати нас із перспективного плану території Тернопільської області, а залишити таких, в такому складі, якому ми є, оскільки десь економічні складові в нас більш ніж задовільні, якщо рахувати спроможність по рахунку на одного жителя, у нас по області мав би бути 7-8 показник з розрахунку на одну особу, що говорить про те, що наша громада має право на життя, оскільки навіть більше того, настільки не відбулися вибори, а тут без надали права, без надання можливості скористатися цим об'єднанням і щоб люди таки відчули процес децентралізації, зокрема самі на місцях, оскільки нас без нашої згоди доєднують до Зборівської міської громади. Ну ось в плані наче немає Млинівецької ОТГ, чи якесь рішення прийняли сьогодні? Ну, фактично, рішення робоча група підтвердила про те, щоб Млинівецьку ОТГ включити до складу діючої Зборівської об'єднаної територіальної громади. Так само були запитання в нас по Борщівському району. Є у нас така Озерянська об'єднана територіальна громада. На жаль, там показники її діяльності не дуже, скажімо, хороші. Тож то Мінрегіон висловив побажання взагалі також розглянути доцільність її окремого існування або приєднання до Борщівської ОТГ. Фактично, за пропозицією робочої групи, Озерянська ОТГ приєднується чи вливається в склад Борщівської об'єднаної територіальної громади. Ну і великі також дискусії, це вже, напевно,
там найвищий рівень дискусії це був Тернопільський район, місто Тернопіль, а друге це була дискусія в Збаражському районі. Також там, ви знаєте, зараз діє Вишнівецька об'єднана територіальна громада, Колодненська і Чернихівецька. І фактично також були висловлені зауваження в Мінрегіоні стосовно доцільності роботи, діяльності цих малочисленних громад. За результатами консультацій і за пропозицією робочої групи, власне, Колодна і Чернихівці також вливаються в потенційну перспективну Збаражську об'єднану територіальну громаду. Там було опитування також серед населення, і більшість погодилася на таку на таке приєднання. Це ми говоримо про ті громади, які чи села, які будуть десь громади ліквідовані, села доєднані. А якщо ми говоримо про ті... вони не будуть ліквідовані, вони будуть інтегровані. про ті громади, які будуть новостворені. Так, щодо Нагірянської громади, йшлося, що вона то буде, то не буде. Так, що в кінцевому результаті це Чортківський район так. І як власне з яких сіл вона буде складатися? Ну насправді з яких сіл вона буде складатися, я вам зараз так не скажу, бо там їх багато. Скажу тільки єдине, що Нагірянська громада, вона в принципі була в діючому стані, в останній версії перспективного плану, який затверджений ще був рішенням сесії обласної ради, Нагірянська об'єднана громада була в цьому перспективному плані. Було тільки питання, чи варто її об'єднувати з містом Чортково, скажімо, ці села, які потенційно мали би увійти в склад Нагірянської громади, вливати їх там, чи приєднувати до міської громади Чорткова, чи все ж таки дати шанс на те, щоб ця громада створилася і спробувала працювати самостійно. По, скажімо, показниках потенційних, ця громада мала би налічувати близько 9-9,5 тисяч населення, що цілком нормально по показниках спроможності і можливості функціонувати нормально. Через то робочою групою було вирішено дати шанс на створення цієї Нагірянської громади. Також вирішили залишити все ж таки, тому що були також дискусії, чи об'єднувати, приєднувати Заводську громаду до Чортківської громади. Вирішено, оскільки Заводська громада одна з перших, хто створився в Тернопільській області і показує також досить хороші показники і тенденції до розвитку, робоча група також рекомендувала не приєднувати Заводську громаду до Чортківської, а також залишити її в перспективному плані як окрему об'єднану територіальну громаду. Сведова визначилася, до кого вони йдуть? Тому що вони довгий час блокували Сведова визначилась, громаду. Сведова визначилася, Сведова піде до Товстого. До Товстого. Ми ще запитали, що думає з приводу нового перспективного плану голова Тернопільської обласної ради, адже саме в обласній раді раніше погоджували перспективні плани. Давайте почуємо. До них останніх сесій було прийнято рішення, що після того, як виключено обласну раду з питань прийняття перспективного плану, не знаю, чи це добре чи не добре, з одної сторони добре, можливо, легше депутатському корпусу Тернопільської обласної ради, так? А з другої сторони, це неправильно, у того, що депутати Тернопільської обласної ради, вони є обрані громадою Тернопільщини, і вони мали, так як вони представляють окремі регіони, мали би право також мати свою думку. Тому це перше. Але на останній сесії було прийнято рішення, що той перспективний план, який буде подаватися на затвердження Кабінет міністрів, має обов'язково бути затвердженим на сесії чи на пленарному засіданні Тернопільської обласної ради. Це є рішення депутатів Тернопільської обласної ради, які делегували свої повноваження обласній державній адміністрації. Я вважаю, що це треба дотриматися, і ми мали би також прийняти рішення. Тому сьогодні я, як член робочої групи, я не буду підписувати це, допоки обласна рада не прийме рішення, як колегіальний орган. Тож, власне, яка процедура далі цього документа? Він буде ще доопрацьовуватись, тому що є ще питання, які лишилися відкритими, але потім яке має бути погодження, від кого, чи може ще бути винесено на сесію обласної ради, чи від цього щось залежить, чи, власне, вже на розгляд Кабміну? Ну, насправді, все просто. Тобто, коли буде готовий варіант
нового перспективного плану за поданням голови обласної державної адміністрації надсилається Міністерство регіонального розвитку будівництва, яке аналізує, наскільки воно відповідає методиці. Якщо є якісь зауваження, він знову буде повернутий знову на додаткові консультації, доопрацювання. Якщо ж ні, то тоді Міністерство регіонального розвитку будівництва готує проект розпорядження Кабінету міністрів, він затверджується Кабінетом міністрів і вся процедура. Те, що є рішення обласної ради, ну це вже, скажімо так, закон має, звичайно, вищу силу, ніж рішення депутатів обласної ради, але це вже таким на відкуп голові Тернопільської обласної державної адміністрації, якщо він захоче провести ще додаткові консультації в обласній раді, отримати підтримку депутатів обласної ради, йому це ніхто не забороняє. Чи є області, які вже затвердили плани перспективні, яким же Кабмін все погодив остаточно? Ще ніхто. Фактично, станом вчорашній день, тільки перших 5 областей вже пройшли друге коло консультацій, і, в принципі, до їхніх планів немає зауважень. Чи правильно я розумію, що єдине, що залишилося ще допрацювати і обговорити, це Тернопільський район і оця так звана південна фактично громада, так. Чи входження до Тернополя, чи до Настасова, чи якесь інше формулювання? Фактично так, бо по всіх решта районах вже сьогодні всі було питання майже остаточне погодження. Я вам дякую, що були гостем нашої студії. Yes. Нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як будуть формуватися громади у Тернопільській області згідно нового перспективного плану, який доопрацьовують в Тернопільській обласній державній адміністрації. Побачимося завтра у цій же порі. До побачення. На все добре.